Арнольд Шварценеггер прибув до Брюсселя агітувати за збереження екології. За підтримки ООН Шварценеггер рекламує зелені технології та ідеї енергозбереження. Навіть після того, як залізний Арні пішов із політики, він не полишає громадської роботи. У Брюсселі Шварценеггер зустрівся з президентом Єврокомісії Жозе Мануелем Барозо. Вони обговорили, як залучити уряди європейських держав до використання зелених технологій. Це наш хрестовий похід. Я намагаюся поширити ці ідеї вже протягом 4 десятиліть. І нині я дуже щасливий з того, що беру участь у цьому екологічному хрестовому поході. І обіцяю боротися до кінця, аби на нашій планеті життя стало краще.